Незабаром відбудеться поставка перших літаків F-16 з Нідерландів до України. Про це повідомила міністерка оборони Кайса Оллонгрен у листі до Палати представників парламенту України. Урядовця зауважила, мовиться про 24 винищувачі, втім точної дати поставки нині немає. Тим часом у Білгородській області бомбопад. У користуванні Washington Post опинилися документи, які показують, бомби, запущені Росією по Україні, впадають на території самої Росії. За даними американського видання, 38 вибухівок впало на Білгородську область, щонайменше 4 на сам обласний центр. Ще 7 були знайдені в навколишніх передмістях, 11 бомб впало в прикордонному Грайворонському районі, щоправда, більшість з них не вибухнули. Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації, заступник директора української компанії виробників РЕП, долучається до нашого ефіру. Пане Анатолію, вітаємо вас. Добрий вечір. Вітаємо. Добрий вечір. Пане Анатолію, а чому падають російські бомби на території Російської Федерації? Це справа у тому, що росіяни йдуть по шляху кількості, а не якості? Чи чому? Ну, насправді так, може бути проблема ключовою – це кількість, яку виробляють росіяни. Вони ніколи не ставили якість за основну мету, а Росія воює великою кількістю, і це головний їхній пріоритет. Знов-таки, треба не забувати про те, що окрім технічних проблем безпосередньо з виготовленням цих керованих авіабомб, є і низка застосування засобів з боку України, засобів радіоелектронної боротьби, які дозволяє дещо впливати на можливості цих керованих авіабомб. Ну і знов-таки треба не забувати, що при появі будь-якої загрози на моніторах, так би мовити, на радіолокаційних засобах літака, це, наприклад, попадання під системи радіолокації українські, тобто про протиповітряну оборону, пілоти можуть скинути корисне навантаження для того, щоб робити маневр по уходу із зони ураження можливої. Тому, в принципі, тут знов-таки можна зрозуміти ставлення самих же пілотів російських до життя цивільного населення свого, то вони готові нехтувати безпекою, збрасувати ці авіабомби на жилі квартали російських міст заради того, щоб вберегти себе з літаком. Тобто версію про те, що Путін цілеспрямовано бомбить Білгород, ми відкидаємо? Я думаю, що можна сказати, що Україна допомагає цьому, щоб російські пілоти скидали авіабомби безпосередньо на Білгород. Анатолію, а з технічної точки зору ці, я не знаю, як вони, модулі для корекції траєкторії польоту цих авіабомб, можливо, в них може бути якась проблема? Чи проблема в самих літаках? От який ваш експертний погляд, якщо ми виключаємо фактор протидії української сторони? Тут слід зауважити взагалі історію створення будь-яких керованих бомб навіть в Радянському Союзі. Знов-таки, повертаючись 71 рік, тоді Радянський Союз отримав деякий ступор в розвитку цього напрямку, але після отримання вцілило американської авіабомби Марк-83 від в'єтнамців, тоді Радянський Союз суттєво продвинувся в цьому напрямку. І тоді вже з'явились певні напрацювання щодо керованих авіабомб. В подальшому, знов-таки, застосування таких так званих бомб Д-30 Росії ми побачили лише після того, коли Україна активно почала застосовувати авіабомби Джедам або Хаммери. Хаммерси французькі. До чого, власне, цей приклад? До того, що Росія копіює будь-які розробки іноземні, але, звісно, що не може повторити ідеально їх. І знов-таки модулі МПК, які виробляються в Росії, виробляються безпосередньо на території тактичного ракетного вооруження. Це той самий завод, який випускає і ракети Х-101, Х-55, Х-59, Х-69. Тобто той набір ракет, якими Росія активно використовує для ударів по території України. Тут слід зауважити, що окрім цих авіабомб в лісах Брянщини в будь-якому випадку можна буде знайти ще й ракети, які не долетіли до України. Тому що, знов-таки, є певні технічні труднощі, і вони пов'язані все ж таки з працюючими санкціями, тому що вони обмежують певні можливості, і росіяни намагаються шукати імпортозаміщення за рахунок, може, китайських колег, а може, когось ще. І знов-таки, якість цих високоточних елементів не відповідає потребам. І, звісно, що будуть технічні проблеми, які будуть призводити до того, що наприклад, будуть не працювати якісно, або ми бачили вже і російські Д-30, коли не розкривалися крила і так далі. Тобто технічні проблеми
це супутні проблеми росіян в застосуванні будь-якого озброєння. Пане Анатолію, а Росія загалом на яку бомби, керовані авіаційні бомби, зараз робить ставку? І вона їх виробляє чи більше розконсервовує і модернізовує? Тут знов-таки треба звернути увагу, що кількість авіабомб, ФАБів, так звичайних класичних вільнопадаючих авіабомб, які були на складах в Росії, залишились після Радянського Союзу, ФАБ-250, ФАБ-500, в доволі великої кількості є. Але знов-таки слід не забувати, що Росія змогла налагодити певне виробництво на Арсенал-53 завод, який виробляє ці авіабомби. Тобто, в принципі, за рахунок такої простої технології Росія може використовувати її велику кількість, тому що ми бачимо, на місяць в середньому використовується близько 3000 авіабомб. Тому, в принципі, і тут слід відзначити, що протидія дуже складно вирішується, тому що такої кількості засобів протидії у вигляді протиповітряної оборони не можемо предоставити, тому що ми тоді голимо, наприклад, більш суттєві напрямки щодо протидії масованих ракетних обстрілів. Але знов-таки треба не забувати, що зараз є певні напрацювання щодо протидії. Це і застосування засобів радіоелектронної боротьби. Ну і знов-таки очікуємо F-16, які суттєво допоможуть нам цю проблему вирішити. Тим паче, що нещодавно було озвучено дозвіл на передачу 24 літаків з боку Нідерландів. Ну, звісно, що більш точних даних щодо дати не оголошується з огляду безпеки. Ці 24 літаки, який ефект вони можуть справити на практику кидання керованих авіаційних бомб на лінію фронту, яку використовують росіяни? Тобто, чи є підстави очікувати, що вони взагалі їх перестануть використовувати? Давайте почнемо з того, що насправді 24 літаки – це повна ескадрилля. Тобто ми кажемо про те, що ми зможемо ефективно використовувати ці літаки як для захисту повітряного простору при масованих ракетних обстрілах, так і для, наприклад, протидії проти спроби скидання авіабомб з боку Російської Федерації. Зрозуміло, що є виклики певні щодо, наприклад, прикордоння або прифронтової зоні. Це робота російської протиповітряної оборони. Але останнім часом ми бачимо дуже влучну роботу наших засобів, які трохи зменшили можливості протиповітряної оборони Російської Федерації. Знов-таки, треба не забувати, що за рахунок роботи тих самих ракет класу повітря-повітря АІМ-120 ми можемо казати про те, що близько на 100 кілометрів ми можемо відтягнути російську авіацію від кордонів України. І це не унеможливо використання безпосередньо авіабомб. Ну, хіба що тільки для того, щоб бомбити безпосередньо Білгород. А загалом, якщо говорити про зброю, яка може найбільш ефективно справлятися із російськими носіями кабів, і ту зброю, на яку ми можемо розраховувати зараз, то про яку може йти мова? Тут є комплексний підхід, і західні партнери це передбачали і запропонували нам рішення у вигляді літаків шведських дальнього радіолокаційного виявлення СААП. Це літак, який поєднаний протоколом зв'язку як з наземними системами протиповітряної оборони, так і з повітряними системами класу літаків F-16 або «Міраж». Насправді, за рахунок роботи цих літаків дальнього радіолокаційного виявлення ми зможемо бачити на відстані до 450 кілометрів будь-які повітряні цілі і наземні цілі. Тобто ми кажемо про те, що за рахунок роботи цієї радіолокаційної системи ми можемо давати цілі вказівки, наприклад, на літаки F-16, і вони в режимі вимкнутих радіолокаційних систем своїх можуть уражати безпосередньо своїм озброєнням ці цілі, як в повітрі, так і на поверхні. Тому, в принципі, питання щодо, наприклад, який буде комплектації літаків F-16, чи то буде блок 42, чи блок 50, чи блок 70, вже немає, тобто такої важливої інформації, то не несе важливу потребу, але є розуміння, що ми можемо використовувати літаки САП як основний радіолокаційний засоби. Знов-таки, повертаючись до питання авіабомб на Харківському напрямку і на прикордоні Сумщини, тут можна буде застосовувати засоби пускові системи «Петріот» без застосування радіолокації. Тобто ми кажемо про те, що буде непомітним робота пускових систем. Цілі вказівки будуть даватися за рахунок всіх самольотів. Так, російська пропаганда повідомила, що їм вдалося приробити оці модулі корекції траєкторії польоту авіаційних бомб до ракети ФАБ-3000, яка має суттєво більшу руйнівну силу, ніж
до бомби ФАБ-3000, яка має суттєво більшу руйнівну силу за ті ФАБи, які Росія використовує сьогодні. І я бачив навіть відео на пропагандистських ресурсах, на якому стверджувалося, що зафіксовано перший випадок використання цієї бомби ФАБ-3000 з модулем корекції. На вашу думку, чи є підстави довіряти цій інформації? Наскільки ймовірно, що Росія почне використовувати такі бомби масово? Насправді Росія показала 2 відео застосування цих ФАБ-3000, при цьому не було жодного підтвердження щодо носія, на якому вони експлуатуються. Знов таки, повертаючись до авіабомби ФАБ-3000, слід зауважити, що ця авіабомба може нести стільки літаками Ту-22М3 у якості 2 штук в бомбовому отсеку літака. І не може застосовуватися разом з модулем МПК, тому що з огляду на можливі розміри вона не зможе використовувати безпосередньо нести його, тому що не буде вміщуватися в цей бомбовий сік. Знов таки, росіяни активно розганяють можливе застосування цієї авіабомби на літаках Су-34, але зовнішній просвіт між літаком і злітною смугою або рулежною дорожкою не дозволить розміщення знов таки ФАБ-3000, який має в радіусі 1 метр 30 сантиметрів, плюс додатково ще не треба не забувати модулю МПК, який теж додає розмірів. І це ускладнює роботу, наприклад, з літака Су-34. Тому, на мою думку, це були спроби російської пропаганди восславити свої повітряні сили для того, щоб більше лякати цивільне населення України. Ну і Білгородщини. Дуже дякую вам. Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації, заступник директора української компанії виробників РЕБ, був з нами на прямому відеозв'язку.